Я дуже щасливий, що дружина подарувала мені другого сина, другого козака, українця, справжнього українця. Ну, не знаю, переповнюються мої емоції. Ну, козак вродився 300, зріст 50 сантиметрів. Багато імен було. Ну, вибрали саме Артемій через те, що Артемій, ну, правда, не знаю, ну, сильний, відважливий, ну, і мужній. Ну, так, тато. Військовослужбовець Любомир Пирожак чекає на випуску дружини. Чоловік втратив обидві ноги під час артобстрілу села Масютівка у лютому 2023 року. Тепер реабілітується. Сьогодні Любомир вперше побачив другого сина. Дружина військовослужбовця Юлія Пирожак розповідає, вагітність проходила важко. Чесно, важко трошки, що і вагітність, але настільки чудові тут лікарі, що все пройшло б гладко і так, як хотілося. Вже скучила дуже. Дуже скучила, хочу додому, хочу до старшого сина. Хочу вже побачити, обняти. Старшому сину скільки років? 2,5 буде. 2,5 рівно сьогодні. Любомир пересувається на милицях. Зараз очікує на протезування другої ноги. У кімнаті для виписки подружжя зустрічають рідні і близькі. Серед них старший син Андрій. Привітати Любомира і Юлію з народженням другого сина прийшов заступник командира 83-го батальйону Максим Луковський. Ми ще вітаємо, вся частина. Дуже за вас раді. Хочемо вам побажати процвітання, сили, терпіння. Все буде добре, все буде Україна. Указом президента України Пирожака Любомира нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Служу українському народу. Не кожна нагорода не поверне військовослужбовцю здоров'я, життя і ноги. Ну, я дякую, що командир приїхав, привітав. Жаль, що не вийшло іншим військовослужбовцям приїхати, моїм побратимам, з якими я стояв пліч-опліч. Але все ж таки я радий, щасливий і дякую командиру, з якими пліч-опліч з 2014 року. І з 22-го року ми так же само почали знову стояти пліч-опліч і захищати Україну. І, як би кажуть, надихати українців на перемогу. І будемо йти разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.